Як я вам обіцяв, ми будемо готувати фаршировані риберця. І фарширувати ми будемо їх виноградом. Та ви що? Отже, для фаршированих риберець нам знадобиться свинячі риберця, виноград темних сортів, часник, цибуля шалот, борошно, вершкове масло, петрушка, базилік, сіль, чорний мелений перець, червоне сухе вино, олія і вода. Для початку, Надюша, вімкни духовку. Добре. На 180 градусів. Ми маємо кілограм свинячих риберець. Робимо в них вздовж пласту надрізи. Так. Не доходимо до низу 1 сантиметр. Ось це так. Це отвори для фарширування. Надійко, тобі також завдання. Візьми 3 зубчики чесника і поріж їх слайсами. Добре. Нам потрібні базилік і петрушка. Чудово. Беремо 5 гілочок петрушки, базилік. Ріжемо? Ні, обриваємо. Листочка? Листочки, трішечки, помнемо їх руками, щоб вони відпустили свій сік і дали кращий аромат. Риберця нам потрібно посипати сіллю, 1 чайну ложечку, 1/2 чайної ложки перцю. І... А я беру виноград. Свинина з виноградом. Звичайно. Це ж поєднання. І це дуже смачно. Ми беремо виноград, відділяємо ягідки від гілочок. Дай мені, дай мені. Даю. Вибираємо кісточки. Не і засидя. Нарізаємо слайсами 2 мм. Можна різати так, а можна взяти ось так, нарізати слайсами кружочками. Також до м'яса ми приготуємо неймовірно смачний французький соус з вина і винограду. Оце я люблю. Оцю половинку ми нафаршируємо, а половину піде в соус. Добренько. Соус ми також нарізаємо виноград. Ось так. Надійко, ти підготуй деко, застели пергаментом. Так. Що робимо далі? Зверху між кісточками, ось тут, викладаємо листя базиліку і петрушку. А також по слайсу винограду. Я так чекала. А також по 2 слайса чесничку. Тепер нам потрібна кулінарна нитка. Є така. Беремо. Ось ми маємо нитку, складаємо вдвоє. Ми робимо це для того, щоб не випав наш виноград. Щоб не випадав виноград. Отак це риберці. І тепер починаємо ось так. Кропіткий процес. Дійшли до кінця. Добре, підтягуємось так і зв'язуємо. О. Ми виставляємо на деко. Потрібно деко накрити фольгою. Так. І відправляємо в духовку. Температура у нас 180 градусів. Я прошу. Риберцям запікатися 20 хвилин. Виноград має пустити сік. Вперед. Тим часом приготуємо соус. Кладемо на плиту 2-літровий сотейник, наливаємо в нього 1,5 столової ложки олії. Надійко, ти, будь ласка, почисть 2 цибулі шалот і наріжте кубик 1 сантиметр. А мені яке завдання? А тобі 4 гілочки петрушки потрібно подрібнити. Ну що, я знаю, що у родині поповнення. Кішка, так. Кішечка, гарнюня така. У мене собачка харків'янка. А кішечка у мене єднає Україну. І тепер у мене є Джеся і Буся. Котики добре, ми можемо відправляти цибульку. Цибульку ми смажимо 7 хвилин, і до цибульки ми додаємо 500 мл червоного вина. О, айдерере! Чи як там грузинські? Червоне, то міцне, а чорне, то любов. Дякую. Наливаємо ще 175 мл води. Аромат з цибулькою. Тепер ми додаємо слайси винограду. Соусу тушкуватися 10 хвилин. Він має трішечки упаритись. І ми будемо продовжувати. 10 хвилин пройшло. Соус наполовину випарувався. Але поки що його з вогню не знімаємо. Але пройшло вже 20 хвилин.
для реберець нам потрібно зняти фольгу і залишити їх ще на 40 хвилин, щоб вони готувалися. Зробила. Тепер доготуємо наш соус. Беремо 40 грамів масла. Це десь буде ось так. Беремо, натираємо масло. Сюди, у мисочку? В мисочку. Туди ж додаємо одну столову ложку борошна. То тісто буде? Ні, це буде загущувач до нашого соусу. Оля, будь ласка, перемішай це все. І додаємо в соус. По ложці весь час помішуємо. І не буде грудочок, якщо б ми просто так борошно додавали. Звичайно. Прогріваємо ще одну хвилину. Отже, до соусу ми вже порізали петрушку. Є, можемо закидати. Закидай петрушку і помішуй. Тепер додаємо 1/3 чайної ложки солі, 1/2 чайної ложки перцю. Смачно! Ще як? Соус готовий. І переливаємо в соусник. Реберцям залишилось запікатися 20 хвилин. Через 20 хвилин ми продовжимо. 20 хвилин минуло, і ми можемо діставати реберця. Доручайте. Олічка, доручайте мені, дякую. О, аромат, ви чуєте це? О, яка краса. Тепер нам потрібно обережно зняти нитку. Розрізаємо м'ясо на порційні шматочки, викладаємо на тарілку і пробуємо. Це просто браво! Шедевр! Новий смак. Новий смак? Це Париж. Ти відчуваєш себе у французькому дорогому ресторані. Оцей синій виноград, він ідеально пасує до цієї страви. Унікально. Бо має такий присмак мускату, солодкості, десь родзинками віддає. І в поєднанні з м'ясом – це просто делікатес. А соус гармонує до м'яса – це просто дивовижний смак. Браво, Ігорю! І це тільки 4-те місце. Так.